Плетуть маскувальні сітки, пораються на ділянці та відвідують літературні вечори. Все, аби забути про пережиті дні під обстрілами російських окупантів. 170 вимушених переселенців із Запорізької та Донецької області отримали прихисток у запорізькій школі-інтернаті «Січовий колегіум». Тут живуть понад 2 місяці. Це якраз ми мали святкувати 30-річчя колегіум створення. І в цей день якраз заїхала перша група з Донецької області. Мар'їнка, Волноваха. Приїхало спочатку 12 чоловік, а потім через день поступово почали прибувати. Пані Марина евакуювалася до Запоріжжя місяць тому. Разом із родиною жили у Мар'їнці Донецької області. У школі, де живе зараз, нині доглядає за квітами. Каже, природа дозволяє відволіктися та на деякий час забути про війну. Були інтенсивні бойові дії, де ми вже не могли ховатися в підвалах, готували на буржуйках, світла не було, тяжкі умови були. Микола переїхав із села Малинівка Запорізької області. Розповідає, через російських окупантів він втратив усе, що мав. Вечором залп града був, і ми не встигли добігти до підвалу. Одного парня, мою хату розбило одразу, мать на другий чи на третій день. І ми пішли до товариша жити на слідуючу вулицю. Попало в 7 вечора, повністю залп града був, обложили повністю. Товариша ранило в спину і в руку, я його потім сюди поміг йому приїхати в Запоріжжя, а супругу мою вбило. В колегіумі переселенці і ночують, і харчуються, і проводять своє дозвілля. За словами директорки закладу, серед евакуйованих є немовлята до місяця та люди похилого віку. Це заклад інтернатного типу, інтернат-пансіон. То у нас завжди було забезпечено спальні, харчування. І ми абсолютно просто це все переклали, цю нашу турботу на тих людей, які заїхали. Багато людей, які маломобільні. Тут дуже багато приїхало якраз із Гуляйполя, люди старші вік під 70+. Для вимушених переселенців тут влаштовують спортивні змагання, літературні вечори, а для малечі облаштували ігрові зони. Діти розкрилися, по-перше, по-друге, вони подружилися один з одним. Тут вже така родина створилася, така громада, якщо можна сказати. Найбільше всі ці люди мріють повернутися додому. Кажуть, для цього готові допомагати 24/7. Разом із викладачами колегіуму плетуть маскувальні сітки, шиють подушки та ковдри для наших захисників. Після уроків я заспокоююсь. Коли я працюю руками, погані думки йдуть геть. Ось, і також я знаю, що те, що ми робимо, зараз дуже потрібно в нашій країні. Мій зараз чоловік знаходиться в лавах ЗСУ, він 2 рази приїздив сюди з бійцями, і я знаю, що частинка мого серця зараз знаходиться з ним на передовій. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.